Слава Богу, братія і сестри, що ми не забуті Господом. Пригадується, коли молодь співала цю пісню, слова, які сказані в книзі Руд, навідав Господь народ свій, даючи їм хліба. І в них був голод. В домі хліба в Ефлеємі не було хліба. І ось пройшов певний період, Господь навідав народ свій, даючи їм хліба. І Ноомі в нас з Рутою повертається в Ізраїль, в свою землю. Сьогодні, друзі, в нас є особлива можливість, коли Господь нас навідує в домі Божому, в домі хліба, ми можемо споживати досита. в домі батька є хліб для всіх. Тому як брат Андрій вже вкотре наголошує: сьогодні Господь щось приготовив. Я в п'ятницю прийшов на вечірнє служіння, поки з роботи, поки з дітьми. Трошки запізнився, але для нас є Боже Слово. І Господь проговорив для мене певну думку. Я хочу поділитися з нею сьогодні. Буду читати багато місць. Я, як правило, читаю одне-два місця. Сьогодні е, зачитаю п'ять місць, багато трошки. Коротенько буду читати тоді. Книга Естер читає 6 розділ, 10 віршик. І сказав цар до Гомана: Поспіши і візьми одежу та коня, як казав ти, І зроби так юдеяни Мардохеєві, що сидить у царській брамі. Не пропусти нічого зо всього, що ти говорив. Друге місце це друга книга Самоїлова, 12 розділ. З п'ятого віршика. І сильно запалав Давидів гнів на того чоловіка. І він сказав до Натана: Як живий Господь, вартий смерті той чоловік, що чинить таке. А овечку він відплатить чотирикратно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився. І сказав Натан до Давида: Ти той чоловік. Наступний текст Божого слова. Читаємо Луки, 10 розділ з 25 віршаха і нижче, і підвівся ось законник один, і сказав йому, випробовуючи Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути. І він йому відказав Що в законі написано, як ти читаєш? А той відказав і сказав Люби Господа, Бога, свого, всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім розумом своїм. І свого ближнього, як самого себе, він каже йому: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. Послання Якова читаємо 4 розділ, 17 віршик. Отож, хто знає, як чинити добро, та не чинить, той має гріх. І останнє місце, яке я сьогодні буду зачитувати. Перше послання апостола Якова Петра, обичай, перше послання апостола Петра, 3 розділ з 10-го вірша книжка. Бо хто хоче любити життя своє та бачити добрі дні, нехай здержує свого язика від лихого а та оста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним, бо очі Господні! До праведних, а вуха його до їхніх прохань. А Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. Ось такі тексти хотів би повернутися до перших двох. Вони мають ці всі тексти має щось спільне. І думка, якою буду сьогодні говорити, все те, що ти сказав, так зроби. Не пропусти ні слова. Ми читали про. Гамана, який задумав зле для Мардохея, єврея, який не поклонявся для цього чоловіка. І ось самого ранку він став своїми слугами, приготував шибеницю щоб повісити цього чоловіка, і пішов до царя, щоб попросити цю річ. І тут цар, ми знаємо цю історію вже, Цар цілу ніч не спав, пронесли йому книгу історій, і він вичитав, що Мардухей врятував життя для царя, бо були два слуги, які хотіли вбити царя. Мардухей це доніс до царя і його ніяк не подякували. І ось заходить цей гаман. Цар запитує, що зробити для того чоловіка, якого хоче вшанувати цар? І цей думав, кого ще хоче цар вшанувати? Оце то денічок, шибенця готова, повішу цього свого ворога, ще й почість таку придумує для себе, і розказує, що цар має зробити для нього? Царську одежу, царську корону, царського коня, одного із князів найстарших, і возити по площі, і розповідати, що цього чоловіка вшановує цар. Він думав, Ото я собі вигадав такий хороший день, оце зараз мені буде слава. Але він був в якості того, хто водив коня. Він був в якості того, хто проголошував цього чоловіка, шанує цар. І цар йому сказав: те, що ти сказав, іди, виконай, не пропусти ні слова. Мав повісити, а хвалив. Своїми устами він. Проголосив, хотів про себе проголосити, а проголосив про свого ворога. Другий текст, який ми читали про Давида, ми знаємо цю історію. Минулу ну, ну, неділю, якщо не помиляюсь, ця історія нас згадувалась. Ну, недавно, декілька служінь назад згадувалась ця історія про Давида. Приходить на Фан і каже: йому історію, Господь йому дав певне відкриття. Він примінив мудрість, придумав цю пришту. І розповідає про овечку, яка була в бідного чоловіка, і про багато, якого було дуже багато, про жадного багатого, який забрав овечку в бідного, бо в нього гості, шашлик. І коли Давид почув про ці речі, він ніколи не думав, що він сам про себе говорить смерть або заслуговує смерті цей чоловік, і має чотирикратно віддати для нього. І Нафан каже: ти цей чоловік. Якби знав, Давид, що це про нього. Він напевно думав, це якийсь серйозний мій ворог так зробив. Можливо, Господь згадав якогось царя, який, який ну, не пускав євреїв на зразок, як робив це Саул, і треба віддати. Я йому придумаю, як помститися. Це точно жадний злий чоловік, а не знав, що ця історія про нього. І коли ми читаємо далі історію, каже Господи, згрішив я. А далі каже Натан: Ти не помреш. Але те, що ти сказав, воно буде переслідувати все твоє життя. Там написано таке слово: повіки. Меч не відійде з твого дому. Твої жінки будуть збезчещені. я все тобі дав. Якщо ще тобі треба було щось, я б тобі додав. би. Але ти зробив негідну річ. Ти вбив Урію і забрав його жінку. Дивимось, чотири сини його полягло, дочка збезшена, десять його наложниць збезшещені, і протягом всього життя Давида в його сім'ї було те, що він прорік для себе. Те, що він сказав, те майже повністю здійснилося. В його сім'ї. Він виніс суд для себе. Скільки раз, браття і сестри, ми говоримо якісь хороші речі для людей, якісь наставлення, якісь побажання. Якщо ми мудрі, то в нас з порадами якісь люди йдуть, і ми їм радимо. Ми говоримо це для них. А потім це приходить нам в життя як випробування. Я замітив за собою, коли маю якісь спілкування з сім'ями проблемними, через трошки в тебе виникають такі саме ситуації. Ти маєш здати екзамен. Ти розказував правильно, Роман, а як ти поступаєш? До законника Христос сказав, як ти читаєш, як ти знаєш. І він сказав: ось так і ось так. Так написано, люби Господа всім своїм єством і ближнього свого, як самого себе. Ти правильно сказав, роби так і буде жити. Ми правильно говоримо, браття, сестри. Будучи на цій кафедрі, я так аналізував, ну, напевно, сказав вже в своєму житті більше як 200 проповідей. Записничок полистав, яких там тільки немає: і про віру, і про надію, і про впевненість, і про дари Святого Духа, і про сповнення, і про хрещення, і про старість, і про дитинство, і про виховання дітей. Багато-багато різних. Якби так сказав проповідь і все виконавець. А чомусь так не буває. Ми проголошуємо багато всяких речей. Слово, яке сьогодні звучить до нас, іди і виконай все, що сказав. Не пропусти ні слова. Можливо, хтось себе тішить, я не проповідую, я не говорю. Ми читали тексти. Якщо ти знаєш, як робити добро, але не робиш. Так, то тобі гріх. Ми знаємо, як правильно. Ми знаємо, як правильно поступати. Як хочеться, щоб ми так і поступали. Наші уста можуть багато обіцяти для Господа. Те, що обіцяв, виконай. Господь пильнує за нами, за нашими словами, за Його словами. І свої слова, те, що Господь обіцяв, Він. Виконує. Він так сказав, що небо і земля про мене, але слово моє не про мене. Жодна йота, вона ну, має виконати все, що сказано в Божому Слові, воно виконувалось, виконується і буде виконуватись. Наші слова. Невже вони такі легкі? Даємо і забираємо як господарі? Це неправильно. Поможи нам, Господи! Давати правильну оцінку для інших людей і для себе, давати хороші слова, хороші поради і не просто давати, а так, жити, не пропусти жодного слова, так як ти говорив. Часто буває, що щоб оглянути своє життя, нам треба вийти із свого місця, там, де ми працюємо, там, де ми живемо, а стати зі сторони, так, як ті люди, смерть цьому чоловіка, сказав Давид, а не знав, що він. Буває, будівельники будують, стоять там на углу, кладуть кладку, кладуть. А ну, відійди, подивися, що ти нам намурував. Дивиться, ой-ой, ой який кривий угол. Розбирай донизу і поналиво. Так часом доводиться і нам те, що ми будували, давати оцінку. І найкраще давати оцінку, коли ми їм зі сторони дивимось, коли це нас не стосується, бо до себе ми милостиві. Нас голова боліла, ми втомлені були, у нас був важкий тиждень, і багато-багато своїх причин ми придумуємо, чому ми так вчинили. До інших людей ми занадто справедливі. До інших людей ми занадто справедливі. Тому коли ми вносимо якийсь вердикт, коли ми даємо якусь пораду, для інших понижаємо трошки планку. Для себе піднімаємо. Для себе піднімаємо, бо все одно вона занижена. Як для себе. Давид висловив цю планку для інших людей, не знав, що вона для, для, для нього. Той чоловік, про яку ми згадували, він також не знав, що ця планка для нього, що він має це звершувати. Ми те, що проголошуємо, часто не знаємо, що завтра буде в нашому житті. Поможи нам, Господи! Бути справедливим до себе і до інших. І все те, що ми говоримо. Не пропустити жодного слова, виконати. А тим більше Божого Слова, яке написано для нас, і ми його читаємо, і ми його досліджуємо, і ми пізнаємо його, тим більше Божого Слова виконати, як часто не вистачає сили. Поможи нам, Господи, поможи нам, Господи, виконати Його волю. Амінь.